В неділю, 8 березня, о 14:00, саме на цьому місці ми чекаємо всіх бажаючих допомогти нашому колезі Роберту Шафарю. Квест стартує звідси, і якщо у вас є бажання цікаво і з користю провести ваше дозвілля, вам сюди. В такий непростий для родини Роберта час всі друзі, знайомі і просто небайдужі громадяни намагаються допомогти, хто чим може. Олександр Шершун, організатор квесту, вирішив таким чином також долучитися. Придумав формат гри, розробив маршрути та завдання. Отже, щоб взяти участь у квесті, для початку треба сформувати команду від 3 осіб. Далі зареєструватися. Форму знаходити у Фейсбуці під постом з оголошенням квесту. Треба трохи знати, любити і розумітися у своєму рідному місті, у центральній частині свого рідного міста, щоб здобути врешті-решт перемогу. Форма завдань буде нагадувати от такий от аркуш, на якому тут 5 завдань, це Севлю, що Мукачеві трохи більший центр, тому їх буде 7, грубо кажучи, 7 завдань, 7 фотографій, 7 правильних кроків і ви переможець. Чи буде це легко? Не знаю. Чи це буде весело? Думаю, точно буде. Щодо складності завдань, тут передбачено 3 категорії, і при реєстрації треба вказати, який саме рівень ви подужаєте подолати. Про, якщо ви впевнені, що знаєте центр, місто і його історію. Інста – любите місто і фотографувати, і публікувати, і знову фотографувати. Третій рівень для дітей – за віком і в душі. Вже на місці сплачуєте організаційний внесок. Для дорослих становить 100 гривень з людини, для дітей становить 300 гривень з команди. Всі ці гроші організатори спрямують на лікування Роберта. Цей захід він буде присвячений Роберту Шаферю, людині, яка любить технології, яка на них розуміється. Дуже сподіваємося, що вже за місяць-другий також візьме участь в аналогічному випробуванні і також покаже, який він правний майстер з смартфону. А поки ви вагаєтеся, йти чи ні, ми скажемо, чому все ж таки варто долучитися до заходу. По-перше, хочеться допомогти людині, в першу чергу. По-друге, це ж Роберт Русланович. Ну, братішка ближайший хвилі Світ ФМ завжди допоможе. Перший примчить, якби, ну, по першому зову. Тому однозначно допомогти. По-друге, це просто прикольна двіжуха. У нас в місті, якщо я не помиляюсь, такого взагалі ніколи не було. Тому прикольно. Ми зберемо свою маленьку командочку, хвилі Світ ФМ, ранкові, ідучі, обідні, всі приєднаємось і, в принципі, чим більше учасників, тим круче. Особисто я з Робієм дружу вже не один рік, і це та людина, котра підтримувала усі найбожевільніші ідеї і найсерйозніші теж. Тому я вважаю, що просто наш обов'язок зараз допомогти у такій реально непростій ситуації йому. Тим більше таким класним, неформатним, неформальним чином. Отже, я вважаю, якщо у вас немає планів на цей крутий весняний недільний день, то варто прийти і класно його провести. Якщо ви хочете перевірити свої знання з історії Мукачева, і по-третє, якщо просто ви хочете зробити добру справу. На підтримку Роберта Шафера, який завжди йшов на поміч всім, тепер наша черга допомогти йому. Думаю, Робі дуже неординарна людина. Я думаю, кожен, хто працює з ним, погодиться абсолютно. Він завжди створює таку якусь особливу атмосферу у нас на студії. Я думаю, немає жодного студійця, який би не цитував його жарти. Я думаю, що він обов'язково би відгукнувся на таку акцію. Він завжди відчуває людей і завжди піднімав настрій кожному. Тобто ти десь не в гуморі, він підійде, щось каже, просто усмішка на лиці з'являється, і це дуже круто. Забудьте про те, що це день прекрасної і сильної половини, тут є набагато важливіші справи. Ми обов'язково мусимо допомогти нашому Робертику, тому що він золота людина, він на це заслуговує. Ну і, власне, це дуже добра справа, яку зараз ми кожен мусимо зробити. Тому закликаю всіх, відкладайте всі справи, збирайтеся на Мукачево квест. Хто не буде навіть брати участь, прийдіть, повболівайте, ну і допоможіть. Навіть якщо у вас немає змоги взяти участь, ви можете допомогти, перерахувавши кошти на лікування Роберта. Реквізити бачите на своїх екранах.